Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас на огляді сьогодні срібна монета. Ще сам не дивився, зараз з вами побачимо. У нас тут дві ось такі ось пачечки. Не дивився спеціально, щоб не знати, про яку монетку зараз будемо знімати. Так що, щоб інтрига була, на наступне відео вибираємо всю коробочку і разом з вами зараз дивимося, що ж я придбав в Національному банку України через Ощадбанк. Така сумна історія з цими коробочками, звісно, були колись м'ягенькі, такі гарні, але банк вирішив удешевити коробочки і випускає в даний момент ось такі ось коробки для монеток. У нас тут що? О, у нас тут не сувенірна, а інвестиційна монетка 30 років незалежності України. У нас тут сертифікат 30 років незалежності України. Ще, в принципі, монетку я ще її не доставав і не дивився, як мені дали. Ось задоля. Зараз подивимо. 30 років незалежності України. Срібна пам'ятна монета. Сертифікат. О, козирний номер 2828. Тираж монетки у нас 3000 штук. Срібло. Ось. В принципі, сам опис про монетку. Можна в інтернеті знайти, почитати. Не буду на цьому зупинятися. І так зрозуміло, чому вона виписана. Срібна пам'ятна. Сертифікат срібної пам'ятної монетки. Ну і тут у нас сама срібна монетка. Гарна, гарна монетка. Так вона у нас тут зустрічає у нас всіх, відображається в ній. От інструмент. Ти у мене єдине 30 років незалежності України. Така ось срібна, здорова монетка. Ось Україна. Правда, символ QR-кода. Для чого, чому він тут, я не знаю. До чого він, чесно говоря, тут. Зараз, кстати, спробуємо його на телефоні відсканувати. Відсканується чи ні, я не знаю. Зараз разом з вами спробуємо. Так, ну для начала подивимося, що у нас по Нацбанку. По Нацбанку у нас монетка дана коштувала. Ну, предложені показує 1674 гривні. Зараз я разом з вами подивлюся, скільки я її придбав. Так, придбав її ще раз. Зараз глянемо, щоб не палити, яка буде у нас наступна монетка. От. А, де це у нас там? Ціна 177 гривень, тобто вже Ощадбанк наварив, або по курсу вже набігло, бачите, місто Житомир, набігло 177, набігло почти 102 гривні. Ось Ощадбанк вже на даній монеті наваричує. Ось. Так, ну зараз як зараз з вами попробуємо це сканувати даний QR-код на монеті. Подивимося, що ж у нас там. Буде сканувати. Ось такий у нас сканер. Так. Так. Зараз скануємо даний QR-код на монеті. Я думаю, що ніхто не спробує там неї сканувати. Якщо вийти, відкривати я, звісно, неї не буду. Так що. Ні, скануватись вона не хоче. Ні, сканувати не хочу, бачите самі. Виявляється сканувати. Ну, це такий QR-код, для чогось тут є, не можу зрозуміти для чого. І навіщо сюди. Могли б, звісно, сюди вставити, щоб більш цікавіше.
Ні, не хочу масканувати, не можу. Можемо сканувати далі. Ключ і код. Я попробую, якщо сканує окремо, якщо тепер вийде, без сильно сканувати, то покажу, що ж там дані по даному QR-коду може бути. Ну, ця сторона мене засмучує, ця сторона мене радує. Дуже гарно. Лучше б тут робили рушнички і лелеки, чим цей QR-код. Все-таки він щось означає. Я думаю, спробую я його засканувати. А зараз разом з вами подивимося, що ж у нас по цінам на дані монетки. Дивимося ціну на U-Coins.info. 30 років незалежності. 10 гривень, ось ця монетка. Ось. Статі вона тут є. Зараз ми її збільшимо, якщо вийде. Не виходить. Виходить у нас більше детально, щоб ми дану монетку. Щоб було цікаво засканувати все ж, куди ж нас тут веде. Так, ладно, по ціні. Була у нас ціна, як ви пам'ятаєте, у нас 1777 гривень на купівлю. Зараз вона 2800, 2900. А, ну це була рос, потім спад до 2400. Зараз вона у нас 3400. Ось такі ось два рази приріс по даній монеті. От. Зараз я ще раз спробую засканувати, все-таки може тут сканую. Сканую даний QR-код. Да. Переходить на веб-сайт YouTube. Ну, давайте прямій. Це у нас реклама. Реклама не звертає внимання. Не звертає внимання. І у нас переходить і самостійності. Тобто я бачу, що небагато хто сканував даний QR-код. Ми це сканували. Це в нас переходить на сайт Національного банку України. І в нас тут таке відео. Таке у нас відео тут. Так що разом з вами все-таки ж побачили, що у нас на цьому даному QR-коду. Ось виручив у нас тільки інтернет. Ну, давайте перейдемо тепер на сайт Eurity. Там більшість продається монеток. Ось. І подивимося, скільки у нас були продані дані монетки. За вашим запитом нічого не знайдено. За вашим запитом нічого не знайдено. Незрозуміло. 30-річчя незалежності України. Є тільки гривна срібних монеток в продажі немає. Є все срібна за 3500. На відео у мене теж є на каналі. Є за 2850 продажі, 3900 продажі. Побачите, що 3400 у вас представляє собою 2900 стоїть. Ось 42 таку монетку. На жаль, я придбати не маю можливості. Ще YouTube. Ютуба, вибачайте, представити вашу увагу не можу. Так. Була продана за 2700. 2700. 3400 було продано у 8 місяці. У 9 місяці продано за 2700. 3000 хтось продав. Ну, в принципі, є на продаж. Можна комусь, хто зацікавиться,
можно будет зайти. І придбати на опціоні Віолеті. На цьому наше відео завершено. Дякую за перегляд. Прошу всіх підписатися. Прошу поставити лайк. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. І дивіться наступне відео, що ж у нас за монетка в цій коробочці.